Мої вітання в ефірі новини «Час». В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Пам'ять про Небесну Сотню. Вшанували загиблих. Забезпечення чесних виборів. Прес-конференція в Ужгороді. Мукачева бургує Кольчину. Питання до Мукачів водоканалу. Новий рентген-апарат. Сучасне обладнання для Дячівської районної лікарні. На Хущині вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Хвилина мовчання, покладання квітів та спогади про події на Майдані. Згадували загиблих хустяни біля пам'ятника Янголу-революціонеру. Була там і моя колега. Тож далі більше. Жінко, чого ви плачете? Ваш син – герой. Ви що, не бачите? У Хусті вшанували героїв Небесної Сотні. 5 років тому, 20 лютого, на столичному Майдані відбулися найтрагічніші та криваві події Революції Гідності. А нині ми у скорботі схиляємо голови перед загиблими активістами. Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина. За України волю їх убили в шалений жар тривожних днів. Мітинг реквієм, під час якого хвилиною мовчання згадали тих, хто боровся за територіальну цілісність та суверенність держави, зібрав немалу кількість хустян та гостей міста біля пам'ятника Янголу-революціонеру у міському парку імені героїв Майдану. Серце плакало, сльози капали, виливала жаль і сурма. Ясний сон, лиш себе берегти не зміг. Герої не вмирають, допоки жива пам'ять про них, переконані ті, хто прийшов віддати шану майданівцям. Сьогодні трагічна подія в історії нашого життя, в історії нашої України, адже сьогодні 5 років з тих трагічних подій, які відбулися 20 лютого. Я би єдине хотів, щоб ці події ніколи не повторилися, і щоб це був прикладом хлопців, які загинули во ім'я нашого майбутнього, щоб служили тим високим ідеалом, яким повинні служити. На моє переконання, події, які мали місце в кінці 2013-го, початку 2014 року, без сумніву, є однією із найтрагічніших сторінок в історії незалежності нашої молодої країни. Тож українці не забули того болю, пам'ятають ту люту зиму і згадують тих, хто віддав життя за правду, волю та свободу, за краще майбутнє свого народу та своєї країни, називаючи їх героями. За всі роки незалежності події на Майдані були найважчими та найстрашнішими. А велика втрата України й досі турбує, й досі болить. Війна на Сході цьому доказ. Пам'ятаємо і не забудемо. Україна на світовому порядку денному. Вперше за 5 років світові лідери зібрались на спеціальне засідання, присвячене окупованим територіям. Від імені Києва виступав президент Петро Порошенко. Він закликав світ об'єднатися і показати Росії її місце. Звільнити Україну. Кілька годин світові лідери під егідою Генасамблеї ООН обговорюють долю окупованих територій. З найвищої трибуни світу без купюр реальну ситуацію змальовує український президент. Переконує, Росія не зможе пошити весь світ у дурні і переконати, що Україна воює сама собою. І обіцяє, за свободу народ битиметься до останнього. Ми будемо битися навіть зубами і нігтями проти будь-яких спроб представити російську агресивну поведінку щодо моєї країни інакше, аніж те, чим вона є насправді – війною, яка ведеться безпосередньо на очах міжнародного співтовариства. Генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй Петро Порошенко передає листа. У ньому десятки тисяч підписів українців, які вимагають посилення тиску на Росію, аби та повернула додому сотні українських політв'язнів і військовополонених.
Його підписали тисячі українців, і я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Це лист підписаний українськими лідерами, а це лист із підписами. І сьогодні я передам його генеральному секретарю. Сам глава держави наголошує, реальною допомогою має стати введення миротворчої місії ООН на Донбас і позбавлення Росії права голосу на міжнародних майданчиках. Наприклад, у 1939 році за свою агресивну поведінку Москва була виключена з Ліги націй. Правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце, почати з позбавлення її права вето, принаймні, коли йдеться про питання російської агресії проти України. Наступні кроки, які має зробити ООН на вимогу України, змусити Росію виконувати відповідні резолюції, що стосуються прав людини в Криму, демілітаризації півострова і повернення Україні контролю над усіма її кордонами. Замість того, щоб схилити наші голови, ми підняли їх високо і сказали Путіну: «Ви не розіб'єте нас». Я закликаю Росію як сторону конфлікту виконати свої зобов'язання за мінськими домовленостями. І я прошу цю асамблею підтримати нас, стати поряд із нами у протидії імперським амбіціям Кремля. Тільки разом ми можемо примусити Росію, державу-окупанта та агресора, прийняти свою відповідальність і припинити свої агресивні дії. Only together we can yield Russia. Поки ж частина України залишатиметься під окупацією, Генасамблея ООН щороку збиратиметься на публічні дебати, де топ-темою буде звільнення захоплених Росією територій. Президент заявив, не зупиниться і надалі використовуватиме усі дипломатичні важелі для того, щоб змусити Путіна відступити. Зареєстровані кандидати на пост президента України перерахували на спеціальний рахунок Держказначейства 112 мільйонів 500 тисяч гривень. Про це повідомили глава Державної казначейської служби Тетяна Слюс. Якщо розділити, виходить 45, а не 44 кандидата. Це викликано тим, що деяких кандидатів ЦВК не зареєструвала, але вони встигли зробити частину своїх внесків, повідомила Тетяна Слюс. Вона нагадала, що внески повернуть лише двом кандидатам або їх партіям, які вийде до другого туру. Решта грошей буде зарахована до дохідної частини загального фонду держбюджету. Поліція Закарпаття зареєструвала 62 факти можливого порушення виборчого законодавства. За всіма виявленими фактами поліція проводить перевірки. На винних осіб складено 16 адмінпротоколів. Найчастіше ці звернення стосуються відсутності в агітаційних матеріалах відомостей про тираж та осіб, відповідальних за їх випуск. Згідно з виборчим законодавством, друковані матеріали повинні містити, зокрема, інформацію про замовника продукції та відомості про установу, що здійснила друк. Інакше це вважається адміністративним правопорушенням. Усі звернення розглянуті та прийнято відповідні рішення. На правопорушників складено 16 адмінпротоколів, ці матеріали уже скеровано до суду. Поліція Закарпаття наголошує на необхідності дотримання вимог законодавства під час виборчого процесу. Нагадуємо, що за порушення виборчого законодавства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Сьогодні, 21 лютого, під час прес-конференції в Ужгороді розповідали про забезпечення чесних виборів. За словами Ніни Ломпарт, аналітика громадської організації «Незалежний центр аналізу політики», вже спостерігається агресивна передвиборча конкуренція, яка полягає не так у голосуванні за кандидата, як у голосуванні проти. Продовжить тему моя колега Тетяна Легеза. Тільки на Закарпатті вже зафіксовано 62 порушення виборчого процесу. За 16-ма відкриті адміністративні провадження, які також скеровано до суду. Дослідники не сумніваються, що їх кількість дедалі збільшуватиметься. Не виключають і зовнішній вплив на вибори. Безумовно, це традиційні форми, це кібератаки, це маніпуляції в соціальних мережах, а також різні спецоперації інформаційні. Чи готові ми протистояти? Питання насправді риторичне. Є у нас і позитивні кейси. У нас досить гарно працюють ЗМІ в напрямках «Stop Fake». Проблемним питанням залишається підкуп голосів, за що відповідальність так і не врегульована на законодавчому рівні. За словами Ніни Ломпарт, громадянська мережа «Опора» вже звернулася до ЦВК дати йому офіційне тлумачення. Проте і між кандидатами спостерігається агресивна конкуренція, в тому числі нав'язування лідерів виборчих перегонів. І тенденції, що люди голосують не за кандидата, а проти когось, і от це і є наслідком такої агресивної конкуренції.
Для проведення чесних виборів пропонується проводити серед населення роз'яснювальну роботу. Проте найголовніше – виборцю перед голосуванням варто прочитати програму кандидата і тоді приймати рішення. Адже під час акції «Полюби свого депутата» більшість громадян показали, що їх більше турбують проблеми на місцях, а не загальні в Україні. Багато людей, з якими ми спілкувалися, дуже чомусь зневірені в тому, що взагалі треба йти на вибори. Ну, можливо, це наша ментальність, наше бачення того, що я нічого не зможу зробити. Я сподіваюся, що у декого змінилася думка, і все ж таки люди вирішать і будуть йти на вибори, розуміючи про те, що кожен голос потрібний. Під час виборів 2015 року тільки 2% з цього числа порушень дійшли свого логічного завершення. Тому кожному, хто став свідком підкупу голосів чи інших виборчих порушень, радять проводити фото-відеофіксацію та обов'язково звертатись до поліції. Тим паче, що, за словами аналітиків, є високі ризики, що у вибори 2019 не виключено втручання Росії та не виключений зрив виборчого процесу. Центральна виборча комісія утворила 199 окружних виборчих комісій з виборів президента України. На Закарпатті ж сформовано ОВК за номерами від 68 до 73. 20 лютого розпочала свою роботу окружна виборча комісія номер 69. Наразі відбулося перше установче засідання, члени комісії склали присягу. Надалі ж ми будемо стежити за перебігом виборчої кампанії та інформуватимемо про подробиці. До складу ОВК номер 69 включили більше 30 осіб, а ТВО включає місто Мукачево, частини Бергівського, Іршавського та Мукачевського районів. Нагадаємо, вибори президента України відбудуться 31 березня 2019 року. Розподіл коштів із бюджету, медичні, соціальні та освітні питання вирішували сьогодні депутати на сесії Мукачевської районної ради. Крім цього, звернулися до прокуратури та поліції з проханням визнати роботу керівника управління освіти незадовільною. Більше у сюжеті Євгенія Пасічника. Чергове засідання Мукачівської районної ради відбулося 21 лютого. Із 39 депутатів на нього з'явилося 32. На порядку денному – освітні, медичні, соціальні питання. Сьогоднішнє засідання основному таке питання саме більше було – то зміни до бюджету, який ми затвердили у грудні місяці. Чому? Тому що пройшли 2 місяці, знаєте, яка була зима, і десь багато було снігу. Також використовувалось багато коштів для того, щоб розчистити наші дороги, як місцеві, так і районні дороги. Вирішували на засіданні і бюджетні питання, зокрема, стосовно лікування хворих. Розподілили там, також виділили кошти на програми, частину програм, для сільських рад, для інших питань, які життєдійсні для нас в нашому районі. У ході засідання приділили увагу керівнику управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА. Депутати звернулися до місцевої прокуратури та поліції із проханням визнати роботу начальника освіти незадовільною. Протягом періоду з травня 16 по теперішній час в жодному загальноосвітньому навчальному закладі району не проведено жодного конкурсу, хоча в районі були та є понад десятки закладів освіти без керівника. І деяких керівників призначали поза конкурсом і супереч закону. Є багато досить недоліків у роботі, є багато різних питань, є по обранню на конкурсній основі наших директорів шкіл. Відповідно до законодавства ми розробили ці питання. Звітності нема про звіту про виконання цього, не виставляються питання на сайти. ДФС у Закарпатській області повідомляють, як підтвердити сплату податків з іноземних доходів. У разі, якщо джерело виплат будь-яких оподаткованих доходів є іноземним, сума такого доходу включає до загального річного оподаткованого доходу платника податку. Отримувач іноземних доходів зобов'язаний подати річну податкову декларацію та оподаткувати її за ставкою 18%. У разі, якщо згідно з нормами міжнародних договорів згода на обов'язковість, яких надана Верховною Радою України, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном. Він визначає суму такого зменшення за зазначеними підставами у річній податковій декларації. Питання боргів водоканалу Кольчинській селищній раді та урегулювання відносин щодо благоустрою дамби і досі залишаються відкритими. Тому селищний голова вже вкотре звертається до мукачевських чиновників звернути увагу на проблемні питання та врешті-решт вирішити те, що вони обіцяють. В іншому ж випадку конфлікт, ймовірно, буде вирішуватися у судовій залі. Детальніше у наступному сюжеті.
Борги комунального підприємства «Мукачів водоканал» та фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди, наразі залишаються відкритим питанням. 16,1 гектарів – загальна площа земель Кольчинської селищної ради, якими користується «Мукачів водоканал». Проте станом на сьогодні комунальне підприємство міста Мукачева боргує Кольчинській селищній громаді 1 мільйон 250 тисяч за податок на землю. Я розумію, що не вина керівника водоканалу Ігоря Федорняка, бо я знаю, що таке комунальна служба Мукачево, як вона живе, скільки в неї боргів, але Мукачівська міська рада при бюджеті вище мільярда, якийсь мільйон покрити борги, хай не за один раз, хай за два-три рази. Я не бачу тут ніяких проблем. Ще 19 жовтня минулого року під час програми «Громадський контроль» за участі керівника Мукачів водоканалу Ігора Федорняка та депутатів Мукачівської міської ради, Кольчинському селищному голові пообіцяли, що рішення Мукачівської міської ради дадуть субвенції Мукачів водоканалу, які дадуть змогу покрити борги перед селищними радами. Ми розглядаємо це питання і підтримуємо, чому він там покриває борги там за надра, а не перед Кольщиною. Це треба запитувати у водоканалу, чому вони саме вирішують, що таке спрямування коштів буде більш ефективно, чи на Кольчинську раду. Тому депутати, взагалі до цього... Того я відповів, що мені невідомо, я так само звернувся, як депутат міської ради, маю таке право. Ми вияснимо це питання, і найближчим часом, я думаю, що найближчим часом це питання буде... Чи можна Миколу Васильовича, як селищного голову, запросити на комісію на сесію, аби він був присутній безпосередньо при розгляді цих питань? Місію можна запросити, щоб він висказав свою позицію, свою думку, довів в тому числі до депутатів міської ради. Це нормальна практика. Через два дні Микола Дуб справді прийшов на комісію та був здивований перебігом подій. Я явився туди, але наше питання на засіданні комісії не піднімалося просто. Тому я переговорив з депутатом Казібрід Олег, який був теж на цій передачі, переговорив з Федорняком, якого визвали туди. Там просто питання Мукачів водоканалу не розглядалося. Оскільки питання заборгованості так і не вирішується, то Кольчинська селищна рада вже готова подавати позов до суду, аби отримати кошти, які допомогли б у розвитку селища. Рано чи пізно їх повернуть, бо ми зараз готуємо позовну заяву в суд. Я думаю, що рішенням суда, я уверений в тому, що ми його виграємо. Я не розумію позиції керівництва Мукачівського міськвиконкому, бо на цю всю заборгованість йде як і пеня, так і будуть додатково ще штрафні санкції. Якщо їм так подобається, добре. Тож, чи вирішиться проблема заборгованості мирним шляхом, або все ж таки сторони зустрінуться для вирішення конфлікту вже у судовій залі, наразі питання відкрите. Сучасний рентген-апарат «Ездуга» та електронно-обчислювальний прилад. В Тячівській районній лікарні з'явилося нове обладнання. Використовувати його будуть для передопераційного рентген-обстеження хворих, а також під час хірургічних, урологічних, травматологічних оперативних втручань. 1,5 мільйона гривень для придбання апарату виділили з Кабміну за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Ще 500 тисяч гривень дофінансували з бюджету Тячівської ОТГ. Як працює нове обладнання, бачили мої колеги. Цю пацієнтку травматологічного відділення Тячівської райлікарні зараз готують до оперативного втручання. Та спершу потрібно пройти певні види діагностики, кажуть лікарі. Обов'язкове обстеження на рентген-апараті. Мілково-ступневий суглоб, застарівша травма, пошкодження сухожилля, але є підозра, що є в нас перелом. Для обстеження використовують сучасний рентген-апарат, ЕСДУГУ та електронно-обчислювальний прилад. Це обладнання в закладі з'явилось зовсім нещодавно. За словами медиків, якщо подібне обстеження на стаціонарному апараті триває близько 20-30 хвилин, то на ЕОПі рентгенограму можна отримати відразу. Залишається в пам'яті комп'ютера, також можна на дискові, а також дає можливість працювати на принтерові, на бумазі. Оцінили переваги такого експрес-обстеження і самі пацієнти. Добре, що дали таке людям, що годні видіти наперед, що людині є. Тож на екрані лікарі вже бачать результати обстеження і роблять висновки щодо подальшого лікування. Хвора готова до оперативного втручання з приводу розриву ахіла для пластики ахілового сухожилля. За словами медиків, ЕСДУГУ будуть використовувати не лише для передопераційного обстеження хворих. Головне, його використовуватимуть під час оперативних втручань. Цей апарат дає можливість онлайн або, скажімо, під час операції проводити контроль стояння металоконструкцій або
репозиції уламків під час репозиції переломів. Якщо ми працюємо на стаціонарному рентгенапараті, на це уходить десь порядка 20-30 хвилин, а так на протязі декількох хвилин. Придбаний апарат дозволить своєчасно поставити діагноз та вирішити питання про необхідність оперативного втручання та прискорить післяопераційне обстеження. За рік у нас 7200 хворих було по травматологічному пункту, із них приблизно 1500 переломів. Таких, що треба оперативного втручання, біля 220 операцій зроблено в операційній. За словами головного лікаря Тячівської райлікарні Федіра Яринича, придбання такого обладнання – це позитивний крок для зміцнення матеріально-технічної бази закладу. СДУГУ вдалося придбати завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки, який звернувся до Кабміну щодо виділення коштів. Ми отримали завдяки Василю Васильовичу Кабміном було виділено 1 500 000, і Іван Іванович Тячівської громади було виділено 500 тисяч. Всього 2 мільйона, а вартість апарата 1 946 000. По тендеру прийшла процедура тендера. За словами голови Тячівської райдержадміністрації, лікарі повинні працювати в хороших умовах і на якісному обладнанні. Це дозволить утримати фахівців на своїх робочих місцях. Якщо нема відповідної апаратури, спеціалісти куди? Ну, тікають від нас, говоримо відверто. А так нам треба її зберегти тут. Тому що наше завдання, щоб була якісна медична допомога. У Мукачеві медпрацівники планують щоранку оглядати школярів. З метою виявлення осіб з ознаками захворювання респіраторними інфекцією та кором і тимчасового недопущення їх до освітнього процесу, організовано проведення медичними працівниками закладів щоденного ранкового огляду учасників освітнього процесу. При заявленні останніх буде забезпечено виконання планів протиепідеміологічних заходів, розроблених спільно з відділом охорони здоров'я. Нагадаю також, що до 1 квітня в Мукачеві буде організовано проведення профілактичних щеплень дитячого населення в закладах освіти згідно графіка. Прокуратурою Закарпатської області спільно з співробітниками управління захисту економіки в Закарпатській області викрито на гарячому завідувача реанімаційного відділу Рахівської ЦРЛ, який вимагав та отримав 300 євро неправомірної вигоди. Службову особу затримано. Наразі вирішується питання щодо оголошення лікарю про підозру, вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Раніше про інцидент у соцмережі Facebook повідомив депутат Рахівської райради, стверджуючи, що ці гроші за відділ вимагав від родини хворої, що знаходилася в комі, за перебування в реанімаційному відділенні. З помешкання 35-річного мукачевця поліцейські вилучили 2 поліетиленові пакети із горток фольги з сухою подрібненою речовиною марихуаною, 3 одноразові шприци з кристалічною речовиною жовто-коричневого кольору та набої. Окрім того, поліцейські Міжгірщини провели обшук у будинку 45-річної мешканки села Колочава. Під час слідчих дій з кухонного приміщення правоохоронці вилучили головки маку, схожі на нарковмісну сировину. Вилучено направлено на дослідження експертам. За даними фактами, розпочато кримінальне провадження за відповідними статтями Кримінального кодексу України. На митному посту Ужгород Закарпатської митниці ДФС припинено 2 спроби вивезення з України до країн ЄС тютюнових виробів. В одному випадку громадянин заїхав на митний пост на автомобілі ВАЗ-21101, а в другому – на Volkswagen. У результаті огляду митники в запасному колесі ВАЗ виявили 120 пачок сигарет, а в Volkswagen – 360. Таким чином громадяни скоїли дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю. Двох відчайдухів, які, скоріш за все, планували вночі провернути незаконну оборудку, перетнувши у гідрокостюмах річку Тиса, затримали учора ввечері прикордонники Мукачевського загону на кордоні з Румунією. Затриманими виявилися місцеві жителі 18 та 20 років. На них складено протоколи про адмінправопорушення. Справу скеровано до суду. Загалом тільки у минулому році на цьому напрямку прикордонники Мукачевського загону затримали близько 20 водолазів, які намагалися провернути оборудку з переміщенням сигарет річкою Тиса.
На 1 січня 2019 року населення України становило 42 мільйони 200 тисяч осіб. За даними перепису 2001 року, в Україні проживали 48 мільйонів 400 тисяч людей. Про це повідомила Державна служба статистики України. За її даними, число померлих в Україні перевищує число народжених. На 100 померлих припадає 57 народжених. Народилося в 2018 році в країні 335 тисяч 900 дітей. Померли 587 тисяч 700 тисяч осіб. Міграційний приріст становив 18 тисяч 600 осіб. Нагадаємо, що за даними останнього всеукраїнського перепису населення, проведеного в грудні 2001 року, чисельність населення України становила 48 мільйонів 415 тисяч людей. На Закарпатті відбудеться дитячий чемпіонат з гірськолижного спорту. В ньому беруть участь близько сотні маленьких спортсменів. Це переважно діти 11 років. Організатори кажуть, що це перший такий чемпіонат в Україні. Детальніше у сюжеті. На Закарпатті вперше проведуть дитячий чемпіонат з гірськолижного спорту «Baby Champ Красія 2019». Турнір доволі масштабний. Участь візьмуть близько сотні маленьких спортсменів. Віком від 7 до 11 років із Закарпаття, Львова, Києва, Чернігова, Одеси та інших регіонів України. І хотілося б, як можна більше, щоб долучалося дітей вообще к самому спорту. На даний момент у нас є горнолижний спорт, який ми можемо розвивати зимою. И проводятся соревнования для детей, чтобы максимально большое количество людей были заинтересованы в участии в соревнованиях. Організатори кажуть, що поки що заявок з інших країн не отримували, але сподіваються, що наступного року чемпіонат отримає статус міжнародного. Очікують учасників із Словаччини, Угорщини та Польщі. Тим часом на Закарпатті для популяризації гірськолижного спорту міські ради запроваджують спеціальні програми для безкоштовного катання школярів. Стараємося проводити, розвивати горнолыжный спорт среди детей, подрастающее поколение. И надеюсь, что этот чемпионат станет ежегодным и будет набирать мировых оборотов. Серед гостей турніру буде учасниця трьох зимових олімпіад та срібна призерка чемпіонату світу і сноубордингу 2019 року Анна Марія Данча. Дітям це дуже добре, що вони на лижах катаються, тому що навіть мені в коментарях писали, що ой, нам не треба розвивати зимові види спорту, у нас більше шансів на літніх. Але насправді, що літні види дають дітям? Це наші пильні зали і ніякого свіжого повітря, ніякого загартування і так далі. Тому тим більше у нас в Закарпатті, де є гори, гріх просто не починати займатися такою справою.